Всему виной зритель. Вот тут уже, конечно. Звончик уже. А цель перекрылся. А тут, как бы, если же на то пішло, що количество кругов, то количество кругов. То есть ленту можете мотать хоть на, хоть и на вухо. Вот. Ніхто тобі не это саме. Нема ж такого, що касання ленти там чи максимальне кількість кругу. І не говорено повністю учаснику, щоб я там. Мені кажеться, якщо правильно було б це, якщо допомогти учаснику, то це саме, що сам. Вони тут пісковали. Це якщо б уже трактором. Ні, повністю учаснику, це якщо їхала б команда, так. Да. Тоді ти йдеш командною тактикою, можна їхати один одного держати на контролі, от, один витягнув другого. От. А коли так, воно зараз непонятно що. Ну а що це зробить? Стандарт це. 15, да. Ну щось малувато їх тут проїжджати. Малувато, одні ті самі, так. Да.